Каратисти Дмитро Харитонов та Поліна Судоплатова – спортивна гордість нашого міста. Стрункі, підтягнуті та впевнені в собі, молоді люди в руках тримають численні нагороди зі всеукраїнського чемпіонату, який відбувся 4 грудня в Броварах. Дмитро навіть отримав звання кращого спортсмена заходу. Це не тільки моя заслуга, а ще заслуга моїх тренерів. Вони мене обучили на протязі 3 років. И дали мне очень много опыта. И благодаря им я получил такой кубок для кращого спортсмена. Відстояла честь Покровська серед дівчат-каратисток і Поліна Судоплатова. Про захід та загалом захоплення цим видом спорту дівчина розповідає так. Соревнование було хороше, і у мене було 2 бої. Була соперниця одна із Києва, одна із Харкова. Ну, першу победила легко, а со второй було дуже складно. І було трудно там, і в карате. Ну, просто понравилось драться, нравиться. В школі хлопці як? Ну, бояться. Відкриті всеукраїнські змагання. Кубок України 2021 – це традиційний турнір «Скіл Кушинкайкан карате», що проходить в Броварах. Цього року він відбувся вже у 8-ме, а от минулоріч через пандемію коронавірусу змагання відмінили. Тож спортсмени скучили за адреналіном та емоціями. Зі всієї України хлопці приїхали на цей чемпіонат. Було 350 учасників. Наші хлопці зайняли из 2 человек 2 первых места. Достойный турнир. Мне понравилось, как наши ребята выступили, проявили дух, стойкость, не испугались. Получается, Дима Харитонов соревновался 12-13 лет до 35 килограмм, а Судоплатова Полина 12-13 лет до 40 килограмм. Вже сьогодні спортсмени готуються до проведення першості Донецької області з карате «Кіокушинкайкан». Захід розпочнеться у суботу, 11 грудня о 10 ранку в спортивному комплексі «Лофт» Покровська. Тож кожен бажаючий може завітати на це свято спорту.